Звертаємо вашу увагу, що до акції «Збережемо Україну разом» приєднуються і славутичські таксісти. Ми вирішили таксі відпрацювати п'ятницю на допомогу нашим воїнам ЗСУ міста Славутича. І пропонуємо, і всі кошти передати воїнам. Пропонуємо всім славутчанам приєднатися до акції. Тобто кожен славутчанин, який заказує таксі, тобто він дає гроші не вам, а практично ці гроші йдуть для... Всі здаємо для славутчан ЗСУ. Орієнтовно, скільки це буде грошей? Ну, ми так плануємо 10-12 тисяч. Треба буде обов'язково у п'ятницю заказати таксі, і тоді мої гроші поїдуть для славутчан в армію. Вам теж рекомендую.